Тіньовий продаж земель, махінації з паями, попри мораторій на продаж. Сумнівні земельні схеми в Україні працювали роками. Це стало одним з ключових аргументів на користь впровадження цивілізованого ринку. Як можна було обходити закон раніше і чи зміниться це після земельної реформи, дивіться далі. Сейчас. Будут вас фотографировать. Давайте, девки, хлопцы, значит. Вот так, хлопцы. А тут вечером коровы поприходят. Доим коров. Молоко сдаем, 4 часа молоковоз приезжает. 40 рублей бутылек. Опять 5,70 это. Все ж сама, ж у меня ж нету ни мужика, ні діти, все. Одна дитя інвалід, так вона корову пасет і все. Так, я. І сама ж я больна, що ж по онкології, що ж, а робити ж надо. І жити надо, і дітям помагати надо. Земельний этот пай. Було нужно на лечение. Пришлось один продать, родительский. Я вот его за 80 тысяч продала, а два у меня осталось. И вот получаем зерно и кормим хозяйство. Он платит зерном, рассчитывается, 2 тонны зерна дает. По наследству от родителей. Отец умер, а через год мать умерла. И я тогда переоформила на себя, и получилось вот 16 гектаров. Наразі оцінюється ринок тіньових земель більше 1 мільйона гектарів. Однозначно, це тільки через те, що є випадки, коли власники хочуть продати і мусять, життєві обставини заставляють. І відповідно, є бажаючі. Однозначно, виведення все в прозору площину, тіньовий ринок обсягом більше 1 мільйона гектарів, він фактично його зведе до нуля. Питання, як повинен купити селянин землю, а ми всі бідкаємося, як він повинен продати. От в чому біда, я говорю, наголос роблю на цьому, а у нас всі умови створюються, щоб селянин продав. Тіньові схеми продажу землі наразі активно використовуються. Є декілька видів, так звані міни. Приватизація на підставних осіб 2 гектарів для особистого селянського господарства та купівля через укладення договору емфітевзису, тобто довгострокової оренди. Ну, фактично, які зараз існують схеми. По-перше, дуже популярна схема, яка фактично існувала повноцінно до 1 січня 2019 року. Це міна земельних ділянок в межах земельного масиву чи сусіднього. Специфіка полягає в тому, що до 1 січня 2019 року взагалі не існувало жодних обмежень на площу ділянок. Тобто, що робилося? Береться, наприклад, пай 6 гектарів, ділиться на 600 діляночок, далі кожна діляночка по соці міняється на інший пай 6 гектарів. І так по колу. Тобто продавати не можна, міняти можна, обмежень немає. З 1 січня нарешті ввели обмеження, що вартість земельних ділянок, що обмінюється, не може становити більше 10%. Інша схема або довгострокова оренда, але це не дуже добре, емфітевзис. Так званий. На відміну від оренди, він не передбачає взагалі періодичність оплати і максимальний строк. Укладається такий договір, наприклад, на 1000 років. Вартість цієї земельної ділянки оплачується відразу власнику ділянки. Від власності жодним чином не відрізняється і жодних обмежень немає. І зараз по цій схемі жодних обмежень на об'єми землі не буде. Какой документ вы заключили? Это договор на сколько? Это же не знаю. Договор аренды на 49 лет, да? Или? Да я это же не спрашивала, ничего. Мне вот деньги дали такие. Я тогда больная была. Мне что, надо 40 тысяч было денег на лечение. И это пришлось. Химия? Да, да. И химия, и облучение. Потому что денег, денег надо было. Сын в АТО пошел, тоже пришлось и сына забирать оттуда. Мне дитё инвалид, и я дома не находилась. 3 месяца в Херсоне лежала в больнице. Приезжала в субботу на один день, мне закатка, мне все, возле газа нельзя, надо закатывать, надо управляться. 5 часов утром выезжаю, нанимаю машину, выезжаю на Азов сюда вот, до этого. Еду на Херсон в больницу и приезжала. И сейчас вот было такое
плохо, поїхала до врача, вони кажуть, жди смерті, ми вже тобі нічого не зробимо, тому що все там опалено, все обожгонно і все. Це така житуха бабушки. Дуже тяжело жити в колхозі, ну куди ж ти денешся. Тут я родилась. Родительська хата, все родительське. І депний, от нікуди я не їздила, і на Западній була, і де-то ще їздила, в Суми їздила, там тітка, мамина, сестра. І все одно краще. От раніше було, правда, мільйонер, колхоз, все була робота. Я от на фермі працювала, училася на кіномеханіка, кіно крутила тут, кіномеханіком працювала. На заводі працювала, консерви тут закатували, а потім фірма. Я знімала, от кіно крутила. Крутила і докрутилась, покуди клуб розібрали. І ні клуба нету, нічого зараз в селі взагалі нету. Нет ні молодежі працювати, ні старикам, ні нічого. Це що я пенсію получаю, що по уходу за дітьом, що інвалід. Пішла в 55. У 50 пішла, зараз мені 55. І от це і вся, вся робота. Наступна схема. У нас ніколи не розповсюджується мораторій на земельні ділянки 2 гектари для індивідуального сільського господарства. Тобто, фактично, якщо компанія хоче викупити певний масив землі, вона орендує десятки, там, може іноді сотні гектар державної або комунальної сільхозземель, домовляється, скуповують довіреності 500 тисяч гривень. Після цього земельна ділянка ділиться на шматочки по 2 гектари, на кожного приватизується, далі вони їх віддають по цій же самій довіреності, переписуються на компанію. Власне, вона стає, отримує у власність в обхід мораторію, ці земельні ділянки, ну, будуть вони числитися індивідуально сільське господарство. Фактично проблем немає. Як правило, схема із приватизацією землі по 2 гектари для особистого селянського господарства працює так. Людей набирають за оголошеннями про заробіток. Кажуть, що кожен українець має право на приватизацію сільгоспземлі. Проте, як правило, отримати її неможливо. Та й для чого вона містянину? У вас є таке право, яким ви не зможете використовуватися. Ну, щоб їм використовуватися, треба там в колхоз вчитися. Короче, заниматься землей. Ну, знаете, как в селе заниматься землей. Вы, у вас, короче, есть типа право там через 90 лет получить кусочек земли. Ну, как бы оно вам не надо, вы просто от него отказываетесь, за это мы платим деньги. Це кадри розслідування, де люди прийшли заробити по 300 гривень. Вони вишиковуються у чергу перед офісом нотаріуса, де складатимуть довіреність на третю особу для отримання 2 гектарів землі. Паспорти і податкові номери у них беруть для перевірки на наявність боргів. Можна документи почитати спочатку? Ви зараз почитайте, ну, спочатку перевіряються ваші документи, а потім ви вже будете читати. Да, подходите, вы не подходите еще тут. Вы сейчас сами все захотите, ну, отказываете. У меня заберут документы? А вы тоже отдали? Ну, сдал, посмотрим сейчас, что... Где, какой я уже ввязался афера. На такі підробітки за оголошенням приходить чимало людей – студенти, безробітні та навіть тато з дитиною. Згодом за складеною довіреністю зацікавлені особи отримають великий масив землі, складений зі шматочків по 2 гектари, які призначалися б цим людям. Це один із популярних варіантів обходу мораторію на продаж землі. Это свинка, а то кабанчика взяли, бедовые. Ой, кушать захотели, сыпнули, поели опять. Что не кинь, все едят, все подряд. Только успевай их кормить. Тут сейчас разбудили и будут это. Ой. Ой. Хлопец такий, и 24 года ему. Одной 30, одной 16. Ну, це такі у мене діти. Ну, одну теж похоронила дівчинку, утопилась на морі. І мелке море, і так не усмотрели. 5 годиків було. От тільки вже 34 роки було. Сама старша я. Да, кожен день вспоминаєш. Кожен день. Да, дочку, мать, отець. Сестра розбилась, машина збила на трасі 17 років. Да, хлопці, пережила все, видимо, а все равно ж не пішла нікуди, ні в блуд, ні в п'янку, ні в курення. Всі удивляються, Валька, як ти? Все, так і живу. Надо всім помогти.
От була карточка 1000 мамки на пенсії. На синочку, хоч і роботи, хоч і не просить, хоч на сина. Тобі. Ділітесь із дочкою. А що ж? А мамка за молоко получить, мамка буде жити. Мамки ж легше прожити. Супа сварили з дочкою, та й все. Да, хлопці, ми такі. Не дуже розкошно живемо, ну, а що ж робити? Нема. А що, яке щастя було, я не знаю. Було воно у мене, коли тебе не було. Один пил, бил, розійшлась. Вийшла за второго, теж таке саме. Ушов до второї, сина нажила. Ушов до второї. За третього вийшла, теж жили-жили, покуда не запил. Його вбили теж. Одного вбили, другого вбили, а третій згорів. Закурив сигарету і згорів. І оце така життя. І тепер кого не приймаю, все одно. Діти нікому не треба йти. І зачем воно мені вже? Жити так не можна жити. І так вже і мучимося там. Тяжело, не тяжело. Закон про обіг землі має унеможливити тіньовий продаж. Паї дозволяють купувати, але з обмеженнями, щоб не було концентрації земель в одних руках. Та чи буде усе так працювати? Чи, може, земля коштуватиме дешевше, якщо її купити через непрозорі схеми? Що буде після? По-перше, більшість схем залишиться. Наприклад, зараз забороняється взагалі продаж державної та комунальної сільхозземель. Будь ласка, ви приватизуєте по 2 гектари за старою схемою. Нормальна ж людина просто так не отримає свої 2 гектари. А за домовленістю більшість того, що ці землі наразі у когось там в оренді, діляться по 2 гектари, приватизується. Тобто із державної комунальної власності вона все одно вийде і перейде у власність так чи інакше. Емфітевзис продовжує працювати без жодних обмежень по площам, по строкам, все. Продаж, який зараз 10 тисяч гектарів, ну теж легко війти. Простіша схема. Агрохолдинг створює власну фінансову компанію. Фінансова компанія видає кредит на купівлю землі фізичній особі. Відсоток безстроковий, наприклад, кредит, наскільки завгодно. Відсоток по кредиту становить орендну плату, за яку він передає агрохолдингу це в оренду. Напишіть плюс 1000 гривень, щоб вас не звинувачували, що це насправді щось інше. І все. Тобто, насправді, як такого обмеження, воно все одно працювати не буде. Як ви простежите і доведете, що це фізична особа? Ну, контроль за набуттям коштів. Як завгодно можна прописати те, що я казав, фінансова компанія видає кредит. Тобто агрохолдинг створив власну фінансову компанію, отримав ліцензію на видачу кредитів, видає кредити під купівлю землі, під залог землі і все. Тобто люди між собою не пов'язані, вони не родичі. Жодне обмеження тут не працює, а фактично земля знаходиться у власності. Одним із ризиків є те, що тіньових схем після введення закону про обіг землі може стати не менше, а навіть більше. Встановлюється, що є пріоритетне право на викуп землі. Тобто, якщо ви її орендуєте, ви маєте право її викупити. Знову таки прописали можливість передачі пріоритетного права. Якщо ви, власне, орендуєте зараз більше, ніж можете мати, ви самі вирішуєте, кому передати це право на купівлю землі. Кому ви її передасте? Своїй підконтрольній компанії, яка записана на якогось там фунта, і зв'язок з яким ви ніколи не простежите. Які там договори між реальним власником бенефіціаром та цим фунтом, ніхто не знає. Переважне право, інститут переважного права, наразі він є, перш за все, для захисту орендаря, а не для створення спекуляцій. При здоровому глузду, справедливому підходу до цього питання, всі, хто на сьогоднішній день придбав незаконну землю, треба повернути назад господарям, згідно Земельного кодексу. І українського закону. Всі правочини, які заключені до вступу в дію ринку землі, залишаються чинними. Тобто всі договори оренди, який би термін там не був, вони залишаються чинними і будуть далі діяти. Розірвати в односторонньому порядку неможливо. І що дуже важливо для фермерів, що право оренди воно зберігається. Навіть якщо власник, селянин, приймає рішення продати земельну ділянку, на яку оформлено, приміром, 10-річна оренда, новий покупець все рівно має дотримуватися цього права оренди
і фермер далі буде працювати на цій землі. Єдине, що може зробити, це або передати комусь цю земельну ділянку в оренду, або там на праві емфітевзису, ну або ще третя опція у нас є, це в спадщину передати в зрозумілих випадках. Зразу слід сказати, що відносини між власником земельної ділянки і потенційним орендарем, вони регулюються договором. Да? Тобто це, як сказав класик, продукт при повному непротивлінні сторон. Сторони домовляються про умови оренди, орендну плату, тому подібні речі, підписується договір, і після цього на певний строк земельна ділянка передається у користування сільськогосподарському підприємству. Звичайно, слід розуміти, що дуже добре, що в тих місцевостях, де, умовно кажучи, на території сільради працює лише одне підприємство, то воно, умовно кажучи, може і диктувати умови оренди всім пайщикам, або ти здаєш мені по тій ціні орендній платі, яку я пропоную, або, вибачте, як кажуть, не отримуєш взагалі нічого. Яка різниця? Ми на сьогоднішній момент не маємо там, мабуть, 1% тої землі, який знаходиться у нас у власності. Інша земля знаходиться в даному випадку у користуванні. Згідно договорів оренди, там якийсь відсоток згідно договорів емфітевзису. Нема в нас ніякого жодного ризику. Середній строк дії договорів 7-10 років, і люди з залюбки з нами більшість перекладає. Хтось, можливо, виходить дуже маленький відсоток. Це люди, які хочуть, наприклад, самі обробляти. Чому ні? На сьогоднішній момент в користуванні Астарта Київ знаходиться 86 тисяч земельних ділянок. Ми змушені адмініструвати такий земельний банк величезний і кожного разу, кожні 7-10 років переукладати ці договори. Ми не можемо в даному випадку, не володіючи цією землею і не маючи довгострокових договорів з людьми, а люди дуже неохоче йдуть на довгострокові, тому що вони весь час чекають цього ринку землі. Маємо дуже часто такі ситуації, коли людина приходить до нас, ми не ініціюємо самі укладення договорів довгострокових емфітемзису. Як на мене, це така квазі-викуп землі, і ми дуже так обережно до таких договорів відносимося. Але якщо людина приходить і каже, в мене безвихідна ситуація, мені потрібні гроші зараз, я не можу в даному випадку справитись зі своїми життєвими проблемами, мені треба на лікування, на навчання, на придбання житла і так далі, та на життя. Є величезна кількість власників земельної ділянки на сьогоднішній момент 70-80 років. Якщо ця людина хоче розпорядитись майном, яке вона заробила в колгоспі важкою працею, і їй було наділено цей пай, чому вона не може це зробити зараз? Люди, які мали майнові де-факто сертифікати за результатами приватизації підприємств, розпорядилися ними так, як вони хотіли. Хтось продавав, хтось скуповував. Окрім розмаїття схем продажу землі на тіньовому ринку, поширеним порушенням є рейдерство. Інколи сутички вражають жорстокістю. У людей часто забирають ділянки, перереєстровуючи їх на інших осіб. Або обманюють, просять підпис на порожньому аркуші, вписують у договорах потрібні строки оренди. Приходив кум, брат, сват, короче, оце там, не маєте, як підпише, той за того, той за того, знаєте, короче, а та підпише, то той підписував, той підписував, знаєте, той зерно тягне, той, короче, та підписав, той брат чи сестра, короче, підписував. А до мене вони просто приїхали, ці не розберіться. Просто, знаєте, ну так, як бандити широкої дороги, з погрозами, знаєте, і з цими, що, знаєте, такою з цими, з вимогою з тою, хоче до них підписати, іначе все. Порози ви мої такі, знаєте, це ж не, я сказав, що я з вами не буду і все. Сіний центр це, так. Да, це вже то просто вимога і погрози. Каже, що з 22 числа піде, з 21 числа піде купля-продаж землі. З першого року. З 21 року піде купля-продаж землі, і ви треба, щоб перекручили. Каже, ми ще до заключення, я з вами буду, завати не буду, ми будемо землю самі обробляти, я їм сказав. І все. Оце вони розпасували, погрожували, сантажували мені і все. Є та частина орендарів, які належать до людей похилого віку, вони дуже часто, їм складно прочитати договір оренди, зрозуміти всі умови, які там прописані, зрозуміти свої вигоди, але, знову ж таки, тут
треба просто розуміти, що цим людям треба допомагати. Бажано, щоб там діти, онуки їм допомогли правильно прочитати умову. Але в цілому, ще раз підкреслю, українські селяни вміють розмовляти із орендарями і захищати свої інтереси. Понімаєте, аби ще була сільська рада на своєму місці, що підказувала людям, допустимо, була за людей. Так в нас же ж, все ж не для людей, понімаєте. В нас же все проти людей. Понімаєте, щоб були сказали, отак, так, що треба ось до людям так, об'ясніть все. А це ж, понімаєте, це ж хамутація з землею. Понімаєте, це великі тут об'єми землі, там, виходить, що скільки, де там ті невитребувані паї, де там що, де які площі, понімаєте, де пошозорується. Ще там, коротше, це таке. Народ дуже довіряє великому начальству. Це дуже велика біда у нас в Україні. І да, бувають випадки, що підписують пусті листки. Я приїхав в Україну, була така шутка, що прокуратура не сильно копайте, бо вийдете самі на себе. І це правда. На сьогоднішній день вся тьомна земля, яка обробляється в тьомну, це все під прокуратурою. То вони ж не передадуть президенту ніколи, хто в тьомну роботує. Брат, кум його працює. Всі працюють на нього. Вся земля працює на прокуратуру. Я говорив із заступником генерального прокурора. Він так каже, ну, каже, знаємо, вже, каже, 300 чоловік зняли з роботи. Не допомагає. Кажу, одного хоча б посадили і показали по телебаченні. Все стане на свої місця. Якщо в нас в Україні більше 30 мільйонів гектарів земель обробляється, то з наступного року обмеження всього 100 гектарів, з 2024 року обмеження 10 тисяч гектарів, що знову ж у масштабах цих площ є незначним. Ці фактори якраз не дозволять концентрації в певних групах. Третє, є мінімальна ціна. Закон передбачає, що не можна продавати землю менше, ніж нормативно-грошова оцінка, яка затверджена, зараз методика переглядається в сторону збільшення. Тому знову ж власник буде захищений. Тому, враховуючи ще перехідний період, є обмеження по концентрації, є регулювання по ціні, ризики недоброчесної поведінки чи якогось виникнення монопольних покупців мінімальний. Якщо в крайньому випадку тим чи іншим способом буде спотворено документи чи підроблені обман, моніторинг він буде постійно слідкувати. Державний моніторинг, в разі виявлення порушень передбачена конфіскація цієї землі для суспільних цілей. В Україні була колись створена спеціальна державна інспекція з контролю за використанням охоронної земель. Зараз ці функції державного контролю виконує Держгеокадастр. Окремо питання, пов'язані з екологією, довкіллям, контролює Державна екологічна інспекція. Питання, пов'язані там із захопленням земель, можливими неправомірними рішеннями, контролюється відповідно Нацполіція, антикорупційні органи. Тому, якщо чесно, контролерів у нас вистачає. Єдине, що, як я вже казав, дуже часто спроможності державних контролерів не вистачає для того, щоб всі абсолютно порушення зафіксувати і належним чином на них відреагувати. Фахівці кажуть, що обмеження не працюватимуть, якщо не контролювати і не перевіряти, як виконується закон про обіг землі. Одним із варіантів, який би працював, перевірка концентрації земель антимонопольним комітетом. Насправді це має займатися антимонопольний комітет. Якби хотіли вирішити це питання, змінили би через антимонопольне законодавство нормально працюючий антимонопольний комітет, який не тільки для сільхозземель, зрозуміло, що потрібен, мав можливість вирішувати це питання без встановлення якихось там чисто формальних обмежень, які не проконтролює. Крім того, зараз планується забезпечити додаткові інструменти публічності, впровадити так званий моніторинг земельних відносин, от якщо один із законопроєктів буде прийнятий, то, скажімо так, на практиці це буде означати, що весь час буде в онлайн-режимі публікуватися статистика, пов'язана із правочинами, які відбуваються на ринку землі. Кожен зможе побачити там і середній рівень цін, і в яких місцях, де більше, де менше правочинів відбувається, для того, щоб, і ще раз підкреслюю, звичайні громадяни, учасники ринку потенційні, були проінформовані про те, що на ньому відбувається, щоб це не було для них секретом, і щоб, скажімо так, недоброчесні, гіпотетично потенційні учасники ринку не могли, скажімо так, обманювати або маніпулювати якимись даними.
Попри все, експерти упевнені, що аби закон запрацював, потрібна шокова терапія. Так, в Україні ринок землі може працювати не ідеально, проте варто його запустити, аби запровадити дійсно робочі регуляторні механізми, які б не давали можливості обійти закон. Насправді ніхто не знає і наразі неможливо перевірити, хто скільки отримає землі і скільки вже в кого знаходиться у власності фізичних осіб і так далі. Більше того, фактично зараз обмеження, ну, якщо людина вже стала власником до того, як закон набрав чинності, ну, він же ж власність не втратить, ефективна система контролю за використанням земель. Тому що яка різниця? Власники, не власники, є обмеження, не обмеження? Немає. Якщо можна орендувати без обмежень фактично, скільки завгодно ділянок, чи є контроль за використанням земель? Набагато краще було прописати нормальне законодавство, що якщо хтось не використовує землю, там зловживає пестицидами і іншим, механізми швидкі, прості, викупу цієї земельних ділянок, повернення в державну власність. Це було б набагато ефективніше, ніж намагатися зараз вигадати обмеження, які все одно можна буде обійти. Нічого не получаємо, нічого не маємо, нічого тепер нету. Ні денег, ні землі, нічого. Жаліли б, звісно, тепер. Треба було б. А що ж тепер? Де деньги були брати? І хлопці допомагали, синові допомагали, все одно мало було. Туди ж тільки попади, в больницю, все.